Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. 3200 осіб отримали понад 6 мільйонів гривень від монетизації субсидій у перший день видачі цих коштів. 4 березня на Тернопільщині. Сьогодні це підрахували в департаменті соцзахисту населення облдержадміністрації, каже начальник департаменту Вадим Боярський. Це гроші за лютий. Всього в області ці виплати призначили для 105 339 сімей на суму 195 мільйонів гривень. Наші журналісти поспілкувалися з тернополянами, які сьогодні отримали кошти з монетизації. Це тернопільське відділення «Укрпошти номер 1». О 10:30 тернополянка пані Ольга, яка не назвала свого прізвища, отримує кошти від монетизації субсидії. Субсидія 1073 гривні. Монетизація виходить 956 гривнів на все. Якщо я зекономлю світло, якщо я економлю газ, це будуть мої гроші. Я стараюся більше економити на світлі, більше на нічому. Воду треба митися, опалення індивідуальне, там взагалі нічого не зекономиш. На газові теж, бо вони дають там 3 куби газу, теж не зекономиш. Обслуговування хороше на пошті. Пані Ользі кошти від монетизації видала оператор відділення «Укрпошти» Наталія Половищак. Зовсім мало часу, людині дається відомість, вона підписується, і гроші. Буквально минутка-дві. Усі кошти від монетизації, каже пані Ольга, відразу витратила на оплату комунальних послуг і додала ще власних 117 гривень. За газ нараховано 41 гривня, за опалення 841 гривня, вода 49 гривні, ОСББ 84 гривні, електропостачання 56 гривні. Всього 1073 гривні. Це тернополянка Ніна Букачевська. Жінка каже, кошти від монетизації субсидії сьогодні їй принесла листоноша. В 11 годині. Мені принесла поштарка, вже гроші, субсидію грошима. 1408. Це для мене це велика сума, тому я рада, що отримала. Це субсидія, а це пенсія. І дві відомості розписала. Число ставлю, як завжди. Сьогодні принесли мені субсидію разом з пенсією. А скільки я маю платити за лютий місяць, це прийде десь в березні, ну, 16-го, там різні квитанції приходять по-різному. Ну, десь 1500. Так, за ті всі послуги зимою. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини. За словами Вадима Боярського, кошти від монетизації субсидій за лютий виплачуватимуть до 25 березня. Більше про це дивіться о 19 годині. 68 повідомлень про порушення законодавства на виборах президента України зареєстрували правоохоронці на Тернопільщині від початку виборчої кампанії, яка розпочалась 31 грудня. За результатами перевірок поліцейські склали 20 адміністративних протоколів, відкрито одне кримінальне провадження. Про це повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Детальніше у сюжеті. Про зафіксовані випадки порушення під час передвиборчої кампанії розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Найбільше 35 повідомлень про агітаційні матеріали без вихідних даних, 5 повідомлень про розміщення агітаційних матеріалів в заборонених місцях, 12 повідомлень про збір персональних підписів та видачі коштів, 4 повідомлення про пошкодження агітаційних бідбордів та інші пошкодження, одне повідомлення про проведення агітації державними службовцями і 3 інших порушення, які десь більш-менш похожі на адміністративні правопорушення, але такими не сталися. На виборах за ID-карткою та з протермінованими фото у паспорті зможуть голосувати громадяни України, каже керівник обласного управління міграційної служби України Ярослав Давибіда. Враховуючи зміни
роз'яснення Центральної виборчої комісії, які відбулися в грудні місяці 27 грудня, постанова 268, де є чітко прописано, громадяни України мають паспорти громадяни у вигляді книжечки чи мають у вигляді ID-картки, вони зможуть здійснити своє волевиявлення, навіть не беручи з собою довідку про реєстрацію місця проживання. Також в цій постанові зазначено, що особи, які не здійснили вчасно вклейку фотокартки в паспорт-книжечку при досягненні 25 та 45 річного віку, тобто в місячний термін, законний термін, також не є підставою члену виборчої комісії не видати виборчий бюлетень. Це буде порушення. Під час президентських виборів на Тернопільщині голосуватимуть у 5 виборчих округах, розповіла координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Діятиме 1182 виборчі дільниці. Зараз ми знову ж таки продовжуємо слідкувати за веденням агітаційної кампанії в області, також за роботою окружних виборчих комісій, в подальшому завжди за роботою дільничних виборчих комісій. Також в день голосування наші спостерігачі будуть безпосередньо на дільницях стежити за дотриманням проведення голосування та вже пізніше підрахунком голосів. На виборчих дільницях області працюватимуть 1768 правоохоронців, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Богдан Боденчук, Андрій Бодак, новини. В Україні 31 грудня 2018 року стартувала виборча кампанія виборів президента України. До 3 лютого відбулось висунення кандидатів. Центр виборчком зареєстрував 44 особи. Вибори президента України відбудуться 31 березня. Їхні результати мають оприлюднити до 10 квітня. На 26 березня перенесли засідання у справі про вбивство 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина. Справу розглядатимуть об 11 годині у Тернопільському міськрайонному суді. Таке рішення прийняв суддя Юрій Дзюбановський через те, що не всі свідки з'явилися до суду. Сьогодні заслухали трьох осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» і адміністратора закладу. Цей вечір заступив у 10 годину на роботу нічний клуб «Алюр» охоронці. Працюють там неофіційно. Друга, третя година ночі. Ну, у нас йде відпочинок, все, люди, ми працюємо, люди відпочивають. Підходить до мене мій колега Саша, який вийшов, він начальник охорони, з молодим чоловіком і каже, що в нас на території клубу зайшла людина, яка може мати біля себе пістолет, яка вчинила там тілесні ушкодження невідомому чоловіку. О, я з цим молодим чоловіком, який прийшов, прийшов до мене з Сашою, пішли всередину шукати цього чоловіка. Ми обійшли територію клубу, на виході фоє, він вказав на нього, каже, це він, в нього обережно в сумці пістолет. О, я підійшов до нього, попросив, щоб він зняв сумку і нікуди не дівався. Тут підійшов Саша, начальник охорони. Цей чоловік зняв сумку, я її відштовхнув ногою, там є відео, ми видавали відео. На відео там все прекрасно видно, я можу все розказати. Після чого приїхала поліція, ми передали його працівникам поліції. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендиха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендиху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – частину 2 статті 296 – хуліганство, скоєне групою осіб, і частину 2 статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті Кримінального кодексу України. Частину 1 статті 129 – погроза вбивством, частину 4 статті 296 – хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї, частину 1 статті 263 – носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Більше про це дивіться о 19 годині, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Близько 20 графічних живописних скульптурних робіт 12 тернопільських митців представили сьогодні в обласному художньому музеї. Щорічна виставка «І на опаленій землі», присвячена 205-й річниці з дня народження Тараса Шевченка, повідомила заступник директора Тернопільського художнього музею Ольга Ваврик. Подробиці у сюжеті Анжели Шова. Ті, один,
Заслужений художник України Петро Шпорчук на виставці представив триптих «Причинна». Це три графічні роботи, над якими він працював протягом 2 місяців. Я читав багато Шевченка і дуже часто читав його, і мене воно найбільше так хвилювало. І настільки там було образів багато, що мене зацікавило тим, як би це показати, от, скажімо, в триптих. І воно мене настільки надихнуло, що я почав працювати над ескізом, от, потім в натуральну величину, але я замислив це зробити в техніці автолітографії. В експозиції виставки також тематична графіка заслуженого художника України Ярослава Омеляна, робота Івана Мулярчука, скульптурний портрет Тараса Шевченка. Живопис представляють роботи Андрія Ткаченка, Мирона Фечини, Богдана та Ганни Ткачиків. Народний художник України Богдан Ткачик розповів про свою картину «І на оновленій землі». Він тримає кобзар. Кобзар – це так, як Біблія для українців, це то теж для мене. Прочитати кобзар, він написаний на основі Біблії. Там, по суті, вся Біблія читається в цьому кобзарі Шевченка. От він йде з тою Біблією, з тим кобзарем до нас і власне, говорить, що треба для того, щоб сталося оті слова його, треба багато працювати, треба трудитися на цій землі, треба її любити. Виставку доповнюють видання Тараса Шевченка з фондів обласного художнього музею. Чільне місце, безперечно, буде займає перше видання кобзаря, факсимільне видання кобзаря, і оригінал, виданий малий кобзар, виданий у Кременці в 1912 році. Ну, а також тут є книжка Ігоря Дуди і Богдана Мельничука. Вона відома в 3 випусках «Тарас Шевченко на Тернопільщині». Серед експонатів виставки «І на оновленій землі» – репродукції прижиттєвих фотографій Тараса Шевченка та світлини, які розповідають про становлення у 1982 році в Тернополі пам'ятника Кобзареві. Анжела Шова, Анатолій Ісаченко. Новини. На цю пору це всі новини. Наступний інформаційний випуск дивіться о 19-й годині. До зустрічі!